Вітаю всіх слухачів. Це програма «Крим Реалії», спільний проєкт Української служби Радіо Свобода та Українського радіо. Мене звати Олена Бадюк. Кримчанки в неволі. На окупованому півострові ФСБ затримало Ніяру Ерсмамбетову, працівницю аптеки з Нижньогірського району. Крім того, стало відомо, що зниклу у травні цього року іншу кримчанку, 24-річну Хатідже Боюхчан, можуть засудити до довічного терміну. У чому російська окупаційна влада звинувачує жителів півострова, де і в яких умовах вони перебувають, і хто з жінок у Криму також зазнав переслідувань за роки окупації. Про все це сьогодні у нашій програмі. Тема дня. 24-річна Хатідже Боюхчан зникла 6 травня. Жінка тоді намагалася автобусом дістатися зі Старого Криму до Сімферополя. Зв'язок із нею обірвався. І 7 травня стало відомо, що її затримали російські силовики. Кримсько-татарський ресурсний центр тоді заявив, що це черговий приклад незаконного затримання, спрямованого на залякування молоді Криму. Перший заступник голови меджлісу кримсько-татарського народу Наріман Джелял заявив, що це, на його думку, саме викрадення, оскільки родина Хатідже не мала жодної інформації про те, де вона перебуває і чи надається їй необхідна правова допомога. У Кримсько-татарському ресурсному центрі наголошують, це перший випадок, коли молоду жінку можуть засудити довічно. Хатідже обвинувачують у начебто тероризмі та державній зраді, статтях, які дедалі частіше використовуються окупантами проти кримських активістів, незалежно від віку. І далі про історії затриманих кримчанок будемо говорити сьогодні у нашій програмі з гостями нашої студії. До нас долучається Зарема Барієва, це менеджерка Кримсько-татарського ресурсного центру. Пані Заремо, вітаю вас. Доброго дня. Почнемо з історії саме Хатідже Боюхчан. Розкажіть, будь ласка, що вдалося на сьогоднішній день дізнатися, де вона перебуває і в яких умовах? Що касається щодо справи Хатідже Боюхчан, я хотіла б зазначити, ви правильно сказали, що вона зникла 6 числа, і так відбувається в багатьох кейсах, коли людей викрадають. Вони не зразу заарештовують, на жаль, відбувається все за звичайним сценарієм. Людей викрадають, і тільки після, скажімо так, тривалих пошуків ми дізнаємося, що вони заарештовані. На жаль, і родичі, і знайомі на деякий час не знають, що відбувається з людиною, під яким тиском вона залишається. Хатідже Боюхчан зникла 6 числа, і тільки на 70-й день, скажімо так, з'явилось це відео, в якому вона нібито зізнається у тому, що вона співпрацює з правоохоронними органами України, надавали їм інформацію, її звинувачують в державній зраді, в тероризмі, і дівчині дійсно загрожується довічне ув'язнення. Але я хочу нагадати, що, скажімо так, не тільки Хатідже, а за останній час дуже багато жінок потрапляють саме від такого переслідування. Це і кейс 28-літньої Джемілової Лейли, мешканки Джанкойського району, це і Ніяра Ерсмамбетова, яка також опинилася в СІЗО. І за весь цей час окупації Криму, за даними Кримськотатарського ресурсного центру, нам відомо про 14 жінок, які на сьогодні вибивають своє покарання, 14 жінок, які, скажімо так, ще чекають на свої вироки, знаходяться в СІЗО. 11 вже отримали своє покарання, незаконне покарання, відбувають свої терміни ув'язнення. І лише 7 жінок, які переслідували за кримінальними справами, але були звільнені, і останньою з них була Лінія Умєрова. Ми сьогодні також її будемо намагатися підключити до нашого ефіру і теж розпитаємо про її досвід. Ось, а ви ще згадали також про Ніяру Ерсмамбетову, і також цього тижня з'явилася інформація, я так розумію, вже більш повна, про те, що російські силовики, вони взагалі заарештували її ще наприкінці травня, теж про це нам нагадаємо, так, і щонайменше 2,5 місяці вона перебуває в СІЗО номер 1 Сімферополя. І, як ви теж зазначили, її також звинувачують у державній зраді, начебто за передачу інформації про склад паливно-мастильних матеріалів в одному з рухів спротиву на окупованій території. І за версією слідства ці дані могли бути використані для завдання ударів. І, що важливо, у жінки залишилися 2 неповнолітніх дітей, за якими зараз доглядає її літній батько. А що можна сказати взагалі про те, який тиск чиниться на цих жінок?
Тиск чиниться дуже великий. Ми бачимо, що щодо Ніяри, в неї дві дитини залишилися зараз без, скажімо, материнської турботи, і дійсно літній батько зараз доглядає за її дітьми. В неї є 16-річний хлопець і 9-річна донечка, які також, скажімо так, зазнають психологічного тиску, тому що для них шок. Да? Це не просто, і для нас усіх на початку, якщо на початку окупації Криму, скажімо так, людей переслідували, і ми були шоковані, що їм надають 6, 7, 8, скажімо так, років ув'язнення, а потім вже були збільшені строки 19, 18, а зараз з'являється більше все жінок, і ось ситуація з Хатидже, і з Ніярою, і з Лерою, і з багатьма іншими шокують. Да? Щодо дітей, на сьогодні тих дітей, які залишились без батьківської турботи, вже 258. І вони страждають не менше за своїх батьків, яких переслідують незаконно в окупованому Криму. Щодо Ніяри, дійсно, жінка зникла 2 місяці тому, ніхто не знав зазвичай, як це звичайно відбувається, за що була заарештована, тільки згодом родина дізналася, в чому її звинувачують, і зараз ми знаємо тільки те, що вона знаходиться в СІЗО номер 1. На жаль, доступ адвоката також дуже важка, адвокати не можуть потрапити до них, не можуть надати фахову, скажімо так, фахову Допомогу, так, підтримку. фахову, да. Підтримку, скажімо, для того, щоб захистити тих людей, які знаходяться в місцях несвободи. І дуже багато не тільки молодих жінок, а я хочу звернути увагу також глядачів, слухачів до того, що і літні жінки переслідуються, а їх терміни, коли вони отримують 15, 16 і більше років, свідчать про те, що це майже смертельні вироки. От нещодавно в Кримськотатарському ресурсному центрі стало відомо також і про затримання 60-річної жінки з Ак'яру. Також був кейс, коли до нас звернулись родичі однієї мешканки з Ак'яру, яку затримали за нібито передачу, скажімо так, інформації до телеграм-каналу «Кримський вітер». В неї також вдома залишилося 2 дітей, і в багатьох кейсах ми дізнаємось про цю інформацію тільки згодом. Тому що преса відбувається не тільки на жертви, але і на родичів. Їм кажуть, що розголошення деталей, скажімо так, справ неможливе через державну таємницю. І ми пам'ятаємо, одна із перших засуджених жінок – це пані Галина Довгопола, і теж вона була ще засуджена, здається, чи затримана 2019 року, тобто вона вже 5 років перебуває в місцях несвободи, і теж її звинуватили тоді нібито у співпраці з українською розвідкою. Так, але вона отримала тоді 12 років. Після цього ми бачимо, що дуже багато жінок переслідуються. Як вже я казала, це і нещодавний кейс пані Оксани, яка отримала 15 років ув'язнення. На жаль, ми не знаємо про долю ще 2 жінок. Це Полюх Наталя, як вже казала, і Євгенія Самойлова, які також були заарештовані. Одна в місті Севастополь, інша в місті Керч. І пані Тамара Чернуха, це фельдшерка з Чорноморського, на жаль, місце знаходження цих жінок невідомо. І здебільшого ми стикаємося з такими випадками, коли жінок, скажімо так, спочатку переховуються, і тільки згодом родичі і правозахисники дізнаються про місце знаходження цих людей. На жаль, скажімо, в тих всіх кейсах найстрашніше те, що діти, це ситуація з Наталі Полюх, діти можуть опинитися в притулках. Вчора ще, скажімо, ця дитина мала щасливу родину, мала батька, тата, а вже сьогодні опиняється в притулку. Це не поодинокі кейси, на жаль, але нам відомо, Кримськотатарському ресурсному центру відомо про декілька ще таких подібних кейсах, але родичі не дають згоду поки що на розголошення цієї інформації, так? Розголошення є. Пані Зарем, і останнє до вас запитання. Як ви вважаєте, з чим це може бути наразі пов'язано? По-перше, що дедалі більше жінок у фокусі уваги російських силовиків, а по-друге, що їх вже звинувачують у таких важких статтях, і їм справді можуть загрожувати довічні терміни ув'язнення, тобто за начебто вчинення державної зради проти Росії. З чим це може бути пов'язано? З якими тенденціями на півострові? Спершу хочу сказати, що не дивлячись на те, що 11-та річниця окупації, ми бачимо,
що люди чинять опір, так, і окупанти це розуміють, і жінки, вони були з першого дня, скажімо так, чинили опір, коли виходили на вулиці, коли казали ні війні, ні окупації Криму, і вони розуміють, що це дуже потужна сила. І ці всі затримання свідчать про те, що вони демонстративно хочуть показати місцевому населенню, що якщо будуть чинити спротив, що кінцівка буде от така сама, як в цих кейсах з Хатідже, з Лейлою Джеміловою, з Ніярою Есмамбетом і багатьма іншими. Вони не жаліють нікого, ні літніх, ні молодих, ні, скажімо так, інвалідів, і переслідують абсолютно всіх. І це має свідчити про те, що українська держава разом з, скажімо так, з нашими партнерами мають робити все, щоб припинити окупацію, адже перша причиною всіх переслідувань це є окупація. І робити все для того, щоб ці люди були звільнені щодо обмінів. Я маю на увазі, якщо, скажімо так, процес деокупації ми бачимо, що затягується, але відбуваються обміни. На жаль, жодна людина за останні, скажімо так, обміни з окупованого Криму не попала, в ці списки не була звільнена. А наша задача, коли ми чуємо про такі смертельні вироки для літніх людей або пожиттєве, скажімо так, довічне ув'язнення цих людей, можливості їх ув'язнити на все життя, ми маємо робити все, щоб якомога більше і, скажімо, швидше звільнити цих людей з окупованого Криму і повернути їх на Україну. Дякую вам. Дякую, що сьогодні долучилися до нашої програми. Зарема Барієва, менеджерка Кримсько-татарського ресурсного центру, була з нами на зв'язку. Ви слухаєте Крим Реалії. Світ має право знати. А ми продовжуємо говорити про затриманих у Криму жінок, і в цій частині програми поговоримо про те, в яких умовах їх зазвичай утримують і як ставляться у місцях несвободи щодо кримчанок, яких обвинувачують у начебто вчиненні злочинів проти Росії. І до нашого ефіру долучається зараз Ленія Умєрова, це колишня політов'язана кримчанка. І я зараз нагадаю трошки коротко історію Ленії. Вона переїхала на материкову частину України після початку окупації півострова і в грудні 22-го року вирішила поїхати до Криму через погіршення стану здоров'я батька. Російські силовики затримали дівчину під час перетину російсько-грузинського кордону, нібито за порушення правил режимної зони, і згодом звинуватили у начебто шпигунстві. Суд мали провести восени 24-го року в Москві, втім у вересні того ж року у результаті обміну кримчанку вдалося звільнити з російського полону разом з іншими українськими військовими та цивільними полоненими. Пані Леніє, вітаю вас в нашому ефірі. Добрий день. Що важливо розуміти, на вашу думку, коли ми говоримо про ці місця несвободи, де утримують незаконно затриманих кримчанок? Що важливо розуміти про ці місця, які там зазвичай умови? Питання неоднозначне, це залежить від того, куди саме спершу їх відправляють, але що важливо зауважити, що в 90% випадків не висувають офіційне звинувачення одразу. Спочатку людей переміщають в ІВС, в місця спецпризначення або інші в'язниці, і утримують без інформації, де ця людина знаходиться, в статусі інкомунікадо. Так було і зі мною. Перші 5 місяців вони не висували офіційного звинувачення і робили з моєї справи адміністративну, а не кримінальну. Так само зараз в історії Хатідже Буюкчан. Спершу її затримали і не було офіційного звинувачення, ніхто не знав, де вона офіційно знаходиться. Тобто у родини там була якась інформація, що вона у ФСБ, але підтвердження документального цього не було. Це така дедалі більш поширена історія. Зараз ми її спостерігаємо, така тенденція, і ми про це вже так поговорили сьогодні у попередній частині нашої програми. А ось що стосується саме чинення тиску, тому що це ж насправді статті досить такі серйозні, за які може навіть загрожувати довічне ув'язнення. Що з цього приводу можете нам розказати, як було це у вас? От що важливо зауважити, чому саме вони людей тримають в статусі інкомунікадо, чому вони не дають офіційного звинувачення. Весь цей час вони тиснуть на людей фізично, психологічно,
намагаються людей зламати. І потім в якийсь момент приходить людина з ФСБ і каже, що ти маєш зізнатися в тих-то злочинах, які вони в більшості випадків попередньо самі там придумали і розкрутили таку ситуацію. Спеціально створюють такі умови, тримають в одиночних камерах або підселяють до тебе якихось сусідів, сусідок, які намагаються з тебе витягнути інформацію або накрутити тебе спеціально, щоб накалити атмосферу твою. Через те, що в тебе нема можливості з кимось порадитися, з кимось поспілкуватися з зовнішньої частини, ти все тримаєш собі. Багато людей через це дуже сильно страждають. І відповідно, коли проходить якийсь там час, в когось там місяць, він триває в більшості там 3-5 місяців, півроку. Людина вже настільки накалена, що в деяких випадках приносять оцей папірчик, з якого потрібно прочитати текст. І люди, буває таке, що зізнаються в тих злочинах, яких вони не скоювали. В мене особисто була знайома, з якою ми познайомилися в одній з в'язниць в Москві. Вона розповідала, що її попередньо до цього побили, зламали щелепу, вибили частину зубів, і на наступний день прийшов ФСБшник і змусив її на камеру зізнатися здається, в якихось серйозних злочинах. І вона розповідала про те, що я навіть не пам'ятаю, в мене настільки жахливий стан на той момент був, що я хотіла просто щоб щось сказати, щоб від мене відчепилися, щоб мене не чіпали. І тут ми ще пам'ятаємо, що, наприклад, як у кейсі Ніяри Ерсмамбетової, то в неї 2 дітей, і, як ми теж говорили з правозахисниками вже, що можуть чинити тиски через дітей, тобто погрожувати саме ось через те, що є маленькі діти, і, звісно, що це теж фактор додаткового тиску може бути такий задіяний. І таке ще до вас запитання, пані Ленія, скажіть, будь ласка, а як ви вважаєте, чи допомагає розголос таких історій політичних в'язнів у тому, щоб або хоча б зменшити цей тиск, або, можливо, навіть і це може призвести і до звільнення з часом? Я не хочу узагальнювати цю ситуацію, але за себе можу сказати, і я особисто сама переконана в тому, що розголос допомагає в таких ситуаціях. Як мінімум тому, що на етапі, коли в тебе є вже офіційне звинувачення і тебе переміщають в СИЗО, то до тебе починають ставитися більш поважніше. Якщо, до прикладу, в тебе якісь проблеми зі здоров'ям, в тебе болить зуб, тобі не скажуть, ми тобі зараз зламаємо руку і в тебе перестане боліти зуб. Тобі елементарно викличуть якогось лікаря. Це раз. По-друге, розголос допомагає більшості людей, більшості правозахисників дізнатися про твою історію і щось робити, розповідати на міжнародних теренах твою історію. І, відповідно, це наближує, допомагає в процесах або обміну, або повернення, або на прикладі історії пана Сізікова. Він сліпий, йому було, якщо не помиляюсь, у нього було звинувачення 16 років, але через стан здоров'я його випустили на свободу через те, що через його стан здоров'я він не може навіть по російських правилах перебувати у в'язниці. Тобто будь-яке поширення інформації, як на мене, воно тільки на руку людині. Може сприяти все ж таки, так, або покращенню ставлення у місцях несвободи, або і навіть звільненню. Дякуємо вам, дякуємо, що поділилися сьогодні таким непростим своїм досвідом у нашому ефірі. Ленія Омерова, колишня політов'язнена кримчанка, була з нами на зв'язку.
І це все на сьогодні. В студії для вас працювала Олена Бадюк. Підписуйтеся на Крим Реалії, вмикайте сповіщення про наші нові відео. Але якщо ви перебуваєте в Росії або на окупованих територіях, то будьте обережні з лайками та репостами нашого контенту, оскільки російський уряд визнав Крим Реалії небажаною організацією. Залишайтеся з нами. Кримчани мають право знати.